називають цей будинок жителі села Слобода на Бурині. Старожили згадують, що побудований цей будинок був в останні роки кріпосного права. Споруджували його кріпаки для багатого француза на прізвище Бош. Звісно, в роки революції хазяї виїхали з цієї місцевості, а будинок перейшов у власність цукрового заводу. Тимчасово в ньому розміщалась пекарня, а згодом поселилося 10 сімей. Люди використовують будинок, і до цього часу не було жодного ремонту. Слобідчани гордяться своїм замком Красиним і вірять, прийде час, і він буде реставрований, і ще довгі роки служитиме людям.